Вітаю! Сьогодні поговоримо про туристичні килимки-спінки від компанії Thermarest. Компанія багато років займається виробництвом килимків, які давно стали популярними у всьому світі. І не дарма, адже вони якісні, теплі, досить легкі та зносостійкі. Усі килимки Thermarest виготовлені з пінополіетилену, який має закриті пори. Такий матеріал не всмоктує воду, менше пошкоджується, а повітря в порах утримує прогріте тілом тепло. Для оцінки теплоізоляційних властивостей килимка виробник використовує індекс R-Value. Простими словами, чим R-Value вище, тим килимок тепліший. Деякі моделі мають алюмінієве покриття для кращої теплоізоляції. Серія Ridgerest Classic – це класична модель без алюмінієвого покриття. Це робить килимок дешевшим і трішки легшим. Килимки існують в двох розмірах – Regular та Large. Модель має показник R-Value 2,6. Серія Ridgerest Solite має покриття з алюмінію, що робить її трішки теплішою. Показник R-Value 2,8. Виробляється також в двох розмірах. Найтепліший килимок Ridgerest Solar має також тепловідбиваюче алюмінієве покриття, а його R-Value складає 3,5. Такий килимок можна використовувати під час зимових походів та альпіністських сходжень. Моделі Z-Lite і Z-Lite Sol найлегші і найкомпактніші. Мають зручну конструкцію, відрізняються між собою наявністю алюмінієвого покриття. Тобто Z-Lite Sol трішки тепліший. R-Value його складає 2,6 і в моделі Z-Lite 2,2. Як бачимо, модельний ряд Thermarest дозволяє підібрати килимок під будь-які задачі. Посилання на всі моделі буде під відео. Придбати їх, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!